сьогодні мій син зустрічає свій третій день народження в полоні у ворогах. Сину Альони з Маріуполя, бійцю полку «Азов», цього дня виповнюється 32, розповіла його мати. Після виходу з «Азовсталі», каже, від нього немає жодної звістки. Він для мене все. Він ніколи мені не дозволяв плакати. Він мені всіда казав, що мама, якщо ти будеш плакати, значить я буду слабкішим. І я стараюсь не плакати, бо я знаю, що він там відчуває мої сльози. Альона через повномасштабне вторгнення переїхала до Хмельницького. Прийшла на акцію «Поверніть героїв з полону». Ми збираємося тут, щоб нас почув весь світ, щоб не забували про наших хлопців, які в полоні, які зараз боронять країну, які безвісти зниклі і які загинули, захищаючи свою країну. Я закликаю, щоб людей, щоб не були байдужими, щоб підтримували. Учасниками 119-ї акції стали близько сотні українців, розповіла її координаторка Леся Стебло. Перехожих вона просила їх підтримати. Незважаючи на те, що йде зараз дощ, що зараз мряка, сьогодні на передовій ніхто не дивиться на те, чи дощ, чи спека, чи мряка, чи мороз, чи болото. Вони сьогодні дають можливість нам з вами жити. То чому ж ви не реагуєте на наші заклики? Невже вас не болить? Гасло сьогоднішньої акції, зі слів учасниці Наталії, «Не дайте стати їм силуетами». Тому що наші рідні, вони не тіні, вони не силуети, вони не фігури. Це так само людське життя, так само людські долі, які прагнуть бути вільними, які прагнуть свободи і хочуть повернутися додому. Чоловік Наталі, розповіла, рахується безвісти зниклим з липня 23-го. Обіцяв перед позицією, коли йшов на вихід, чекати дзвінка, бо завжди тільки повертався, знаходив буквально маленьку секунду часу і говорив, що все добре, я повернувся. Віримо, чекаємо його і ждемо додому. 9 місяців, як зник безвісти син учасниці акції Наталії. Ну, він позвонив мені, каже, що ми сьогодні ночі йдемо на позицію. Я прийду, до мене не дзвони, я прийду і я подзвоню. Телефон я лишаю тут, на місці. Пішов, і мені вже ж подзвонили з нашого воєнкомату. Наступна акція на підтримку військовополонених і безвісти зниклих, розповіла її координаторка, відбудеться в Хмельницькому 22 листопада. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.